На Волині погіршились показники, за якими визначають, готова чи ні область до пом'якшення карантину. Зокрема, найгірша ситуація з інцидентністю. Її норма – 12 інфікованих на 100 тисяч населення впродовж 7 днів. За станом на 1 червня показник становить 14,45. Хоча у лабораторному центрі запевняють, що решта показників не перевищують норму. Показник лабораторних дослідження методом полімеразу ланцюгової реакції і імуноферментного аналізу у нас достатньо високий, майже 20 на 100 тисяч. Ліжка у нас не заповнені, більше як на 50%, також приблизно становлять в межах 14%. Ці показники в лабораторному центрі вимірюють щодня. Тож у випадку погіршення ситуації впродовж тижня не виключають поновлення деяких карантинних обмежень. Звичайно, якщо показники будуть погіршуватись, то є ймовірність того, що може повернутися до попередніх заходів. Але надіємося, що дисципліна і розуміння волинян щодо дотримання, подальшого дотримання тих всіх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я дасть нам можливість все-таки перейти до другого етапу. Поки що на Волині пом'якшили карантин. Адже усі показники, в тому числі й інцидентність, відповідали нормі. З 1 червня почав курсувати громадський транспорт – міський, приміський та внутрішньообласний. Відкрились спортзали та культурні установи. Окрім того, в планах МОЗ дозволити роботу дитячих садочків та ресторанів. Через значно більшу інцидентність у Ковелі, Ковельському районі та селищі Олика Ківерцівського району, там карантин пом'якшити не можуть. Марія Вавренюк, Василь Морищук, 12 канал.